освіта, будь ласка. Я дуже вдячний організаторам виставки, бо це зустріч не тільки з мистецтвом, не тільки з спогадами, але з людиною, яка достойна нашого міста, людина, яка дуже любила життя, наше місто. Життя мене познайомило, можна чітко сказати, і час, і територію. Це 1 вересня, школа, друга школа, коли 62-й рік. І далі так сталося, що ми вчилися 10 років, 5 років вчилися в університеті рядом і працювали в університеті років 15. Тобто все життя прийшло рядом. Що це була за людина? Людина, тут було відмічено пару його характерних черт, але я хотів би сказати, що крім цього, він був талановитий вчений. Дуже така людина, яка захоплювалась певними деталями в житті. Ну, наприклад, фотографію він почав вивчати після того, як йому не вдався експеримент, ну, скажімо, хімії. Він зробив вибух такий, ну, зараз не будемо рекламувати ті складові, які там він робив, але так сталося, що цей вибух опік його обличчя, і наш друг його зеленкою помазав. Він зрозумів, що це не його, і взявся за фотографію. Він експериментував, він шукав зустрічі з В'ячеславом Терновецьким, бо він був трошки старше нас, і на той час були публікації в «Совєтське фото» журналу. Так сталося, що моя сестра старша і знайома була добре з В'ячеславом, з Борисом, вчили в школі. Так сталося. І так, так вони познайомилися. В'ячеслав щиро поділився своїми навичками, вміннями. Я почув нові фотопроявителі, фіксатори і так далі, прийоми. Бо дійсно це була велика робота на той час зробити якісну фотографію на неякісних матеріалах, які в нас продавалися. Це була велика робота. Але плюс душа, плюс ентузіазм, і це був успіх, який був. Я хочу сказати, що Сережа пропускав все це через розум. Крім душі, він дуже чітко аналізував ситуацію. У нього була ну, майже класична логіка. Тому він досяг і успіхів і в університеті. Він, ви знаєте, захистився, був кандидатом фізмат-наук, доцентом, чітко викладав відповідні предмети, ну, які були по життю, від теоретичної фізики до сучасних персональників ЕОМ, які ну, ми продвигали з 88-го року, 86-88-го року. І в 88-му році вдалося зробити кафедру персональних ЕВМ в університеті. І він став доцентом. Працював з захопленням, ну і душу відводив на фотографії. Ви всі знаєте, що фотографія – це не було його джерело матеріальне. Він тільки вкладав душу, час, які він вкладав в ці фотографії, можна відчути, якщо дивитись на фотографії. Ну, крім такої
естетичні зараз насолоди, коли ми дивимося на фотографії, ще зараз є аспекти такі історичні. Дивіться, що ми бачимо місто, якого вже немає, людей, яких вже немає, і, мабуть, і не буде. Але це сліпок тої епохи, яку він був і любив. Ну, на жаль, так сталося, що він пішов, і, може, багато фотографій не зроблених, багато не зроблено в кольорі, але доробок є, і ми бачимо його зараз, ну, тільки, ну, як в айсбергі, трошки верхню частину. Дякую.